у нас більшість політичних партій, які існують, вони нікого не представляють. Деколонізація має війти в політичний порядок денний. Це слово у нас не звучало. І сьогодні воно лише з'являється. Ми воюємо за власну національну ідентичність, за власну свободу і за право самовизначення. Всім привіт! Це наш проект Ukraine Now – Візія майбутнього. Мене звати Олександр Стародубцев. Разом з Вікторією Козаченко ми працюємо в НАЗК і записуємо ці відео для того, щоб розібратись в тих змінах, які відбуваються в нашому суспільстві через цю жахливу війну, вивести певні уроки цієї війни, що нам більше як країні, як суспільству ніколи не можна допускати і робити. І все ж таки трошки поміркувати про візію, яку країну ми хочемо і як до цієї мрії, візії рухатись. Два слова традиційно скажу, що це не єдиний проєкт НАЗК. Ми на сьогодні очолюємо весь рух по персональних санкціях. Ми описуємо там російських посадовців по всьому світу, ми координуємо цю роботу з нашими міжнародними партнерами, але ми точно знаємо за досвідом 2014 року і попереднім досвідом, що якщо не думати про майбутнє, не починати думати про майбутнє вже зараз, то після перемоги, яка, ми сподіваємось, буде дуже, дуже скоро, може бути вже запізно думати, потрібно буде діяти. А саме тому ми розпочали цей проєкт. І в цьому проєкті в нас є декілька партнерів, в нас є антикорупційна ініціатива ЄС, в нас є дві бізнес-школи, Києво-Могилянська бізнес-школа і Львівська бізнес-школа Українського католицького університету. І ще нашим партнером в цьому проєкті є «Українська правда», де ми публікуємо чудові колонки наших гостей. От. І зараз Віта представить нашого сьогоднішнього дорогого гостя. Так, вітаю всіх. Сьогодні наш гість Андрій Вишневський, магістр державної політики університету Оксфорду, адвокат, голова правління Transparency International Україна. Має великий досвід в державному управлінні, екс-заступник міністра юстиції, автор реформи безоплатної правової допомоги, екс-заступник голови НАЦ. Вітаю, Андрію. Вітаю. Традиційно перше питання від мене. У нас 24 лютого – це така велика дата, яка розділила наше життя на до і після. Які ви світоглядні зміни можете для себе виділити, та що змінилося в нашому суспільстві, які переконання змінилися, можливо? Тут я хотів би з самого початку встановити межі своїх міркувань. Все, що я буду говорити з цього приводу, зокрема, це виключно мої суб'єктивні спостереження, вони не ґрунтуються на якихось дослідженнях і, відповідно, повинні сприйматися саме так. На мою думку, в першу чергу, більшість людей позбулися страху. Страху пережити непоправні втрати і навіть смерть заради свободи і заради власного права самостійно визначати власну долю. Вперше це відбулося під час події Революції Гідності, коли загинули люди, і пізніше під час першої фази російської агресії проти України в 2014 році і війни на Донбасі. Але тоді для багатьох все це відбувалося нібито десь далеко, і створювалася ілюзія, що все це їх не стосується або стосується дуже обмежено. А тепер війна прийшла до кожного з нас, кожен в небезпеці рівною мірою, і кожен через це має підвищену відповідальність і загострену відповідальність за себе, за своїх близьких, за свою громаду і за свою країну в кінцевому підсумку. Звідси друга зміна, яку я спостерігаю. Це, власне, підвищене відчуття особистої відповідальності. Воно може реалізовуватися по-різному. Для когось через те, щоб піти добровольцем на фронт і захищати Україну із зброєю в руках. Для когось пошуком відповіді на питання, як зберегти або як відновити знищене підприємство чи господарство. Особисте господарство чи фермерське господарство. Для когось це пошук відповіді на питання, як безпечно вивезти за кордон і облаштувати своїх дітей, зробити так, щоб вони не втратили в освіті і щоб вони могли
повернутися в Україну. Отже, ця відповідальність може проявлятися по-різному. Третє, що би я відзначив, це загострилося відчуття справедливості, на яке ми, можливо, недостатньо звертали увагу в мирний час. Принаймні, якщо повернутися до соціологічних досліджень різних років, але мирного часу, то справедливість ніколи, якщо я не помиляюся, не стояла не лише на першому місці, а навіть в першу там трійку чи п'ятірку не входила. Сьогодні, принаймні на рівні суб'єктивних спостережень, відчуття справедливості загострилося, і в поведінковому плані, в поєднанні з попереднім відповідальністю, це проявляється в тому, що навіть на побутовому рівні ми стали менше толерувати прояви несправедливості з боку інших людей, старатися своїми активними діями запобігати прояву з боку інших людей і, можливо, стримувати себе і зайвий раз задумуватися і оцінювати те, що ми хочемо зробити, саме з точки зору того, наскільки справедливим це є. Наступне, для багатьох, перед цим я би відзначив те, що всі ми стали більш емпатичними і здатними проявляти солідарність. Не буду на цьому зупинятись, я думаю, тут сьогодні кожен включений в масу різного роду ініціатив, які спрямовані якраз на допомогу іншим людям. От що ще важливо. Я би сказав, що загалом для багатьох з'явився новий моральний камертон. Підкреслю, не моральний авторитет конкретної людини, а саме знеособлений такий моральний ідеал, і це подвиг військових. Тобто, як я можу дозволити собі таку чи таку слабкість тут, в тилу, коли там чоловіки і жінки сьогодні в цей конкретний момент віддають своє життя за моє право вільно жити. Цього не було раніше, це те, що принесла нам війна, і попри непомірно високу ціну цього, я вважаю, що дуже добре, що це в нас є. Оскільки в мирний час у нас, на мою думку, були великі проблеми з суспільним консенсусом стосовно того, що добре і що погано, що правильно і що неправильно. Сьогодні цей моральний камертон допомагає суспільству структурувати і, можливо, викристалізувати новий етос, без якого неможлива побудова ефективного суспільства, ефективної держави. І передостаннє, на що, міркуючи над цим питанням, я би звернув увагу, це ми стали більш чутливими до краси. Як це не дивно, під час війни запит на нову естетику став масовішим. Я це помічаю. Тобто стає все менше місця для кічу і шароварщини, і все більше запиту на якісніший візуальний дизайн. Зверніть увагу, наприклад, як розлітаються графічні меми, які робить Нікіта Титов, харківський дизайнер, наскільки вони стають вірусними і популярними. Наскільки навіть у достатньо консервативних середовищах пробиваються ідеї, які просуває та ж Харківська школа архітектури. Ще 10 тому років або 5 років тому багато чого сприймалося досить так, м'яко скажу, насторожено або скептично з того, що вони пропонують. А сьогодні навіть в Києві ми можемо побачити все більше і більше прикладів нової архітектури, яка відповідає духу і відбиває дух і ноту дня сьогоднішнього. І от у мене відчуття складається, що ми більш відкритими стаємо до цього і більш широкий запит суспільний формується. Ну і нарешті майже все суспільство, за даними соціологів, 92% прийшло до усвідомлення тривалої екзистенційної загрози в особі Росії і кожного росіянина. Це усвідомлення має або матиме в майбутньому дуже важливі політичні імплікації. За останні місяці відбулася тектонічна зміна геометрії соціальних розривів.
того, що в термінології політичної науки англійською мовою називається social cleavage, тобто соціальний розрив, навколо якого формується, по суті, політична структура і політичний ландшафт. Протягом останніх 30 років основним таким розривом була, власне, лінія про українськість проти проросійськості або національно-демократичні сили проти проросійських сил і сил більше схильних до авторитарного стилю управління державою. Це, до речі, та лінія, про яку багато писав Семюел Хантінгтон, зокрема в своїй роботі «Війни цивілізації», і вздовж якої, власне, і вишиковувалися політичні партії напередодні кожного виборчого сезону. Тепер, якщо у нас 92% проти 2, вочевидь, цього розриву вже немає. Відповідно, питання, якими будуть нові лінії соціальних розривів, а такого, щоб їх не було, не буває, які в цьому зв'язку нові ніші для партійного будівництва виникнуть в Україні, це питання залишається відкритим і дуже нагальним. Підсумовуючи відповідь на ваше перше запитання, можна сказати, що за останні місяці всі ми подорослішали як політична спільнота, а Українська Радянська Соціалістична Республіка нарешті зі стану клінічної смерті, що був трохи затягнувся, перейшла у стан біологічної смерті. І це створює для нас дуже багато нових можливостей. Так, круто, дуже системно. В нас, до речі, от в самому першому нашому інтерв'ю Валера Пекар теж згадував про Хантінгтона і казав, що в його відомій роботі «Зіткнення цивілізацій», на «Civilization Splash», Хантінгтон писав, що Україна не може існувати, бо існує на розломі. От, а країни, які на розломі, вони рано чи пізно там занепадають. При цьому приводив приклад закони фізики і джмеля, який не може літати по законах фізики, от, але літає, і тоді це проблема все ж таки не джмеля, а законів фізики. От, і щось таке з цими законами не так. Якщо подивитись от дуже широко, абстрактно на цю війну, проти чого ми воюємо? Ми воюємо перш за все проти пригнічення державою людини, проти парадигми, в якій світ є державоцентричним, начальство центричним, самодержце центричним і все, що з цим пов'язано. Тобто ми воюємо за свою внутрішню свободу і за право самостійно визначати те, як ми живемо. Кожен індивідуально і кожен в публічному просторі. Ми воюємо за те, щоб вільно висловлювати свою думку, щоб вільно дискутувати, щоб вільно займатися творчістю, щоб вільно пересуватися і весь перелік людських свобод. Одним словом, ми воюємо за свободу і за право самовизначення. Ми воюємо також за свою національну ідентичність, без якої наша свобода неможлива, що доводить вся тисячолітня українська історія. Як тільки починає розмиватися українська національна ідентичність, одразу починають згортатися свободи. Андрію, а як ви вважаєте, чи змінився рівень довіри до державних інституцій з боку суспільства? І чи відбувається, от у нас такий термін з'явився під час інтерв'ю, увласнення держави з боку людей? На відміну, мабуть, від ситуації довіри людина-людина, яка, вочевидь, збільшилася, якої завжди нам бракувало і яка, вочевидь, в останні місяці збільшилася, з державою тут трохи складніше. По-перше, в силу браку досвіду власної національної державності і в силу того, що протягом значної частини нашої історії український народ перебував під владою чужих держав, у всіх нас розвинулось природнє відчуження
від держави як такої і від державних інституцій. Тому у нас, я би сказав, з цієї точки зору обтяжена спадковість. Крім того, от стосовно власності по відношенню до держави, я думаю, що також виникнення, відповідно, це питання пов'язане з виникненням сучасної української держави в 1991 році. Попри багато десятиліть і століть звитяжної кривавої боротьби за національну ідентичність і за національну державність, треба визнати, що в 91-му році незалежність і незалежна Україна впала на нас, насамперед, як уламок Радянського Союзу. Тобто, в той час, знову ж таки, жодним чином, не применшуючи ролі і внеску всіх, хто боровся і поклав життя за те, щоб Україна з'явилася як незалежна держава, в той час у нас не було більшості населення, яку можна було би вважати єдиною політичною спільнотою, яка усвідомлено би тоді виборювала, виплекувала і викохувала цю державу. Це ще одна причина відчуження і браку цього відчуття власності по відношенню держави вже ближче до нас історично. Тим не менше, війна в цьому плані, як би це парадоксально не прозвучало, мабуть, впливає позитивно, тому що в нашій державі під час війни ми всі опинилися як на крижині, яка дрейфує у розбурханому океані. А от до якого берега ця крижина пристане і що буде потім, це є наше майбутнє і майбутнє нашої держави, і воно якраз багато в чому залежить від нас. Тому я думаю, що зараз настає момент істини. Перед нами виклик уже екзистенційний. Тобто я думаю, що це точно вже останній шанс для українців. Створять вони, зуміють вони створити свою уже державу, викликану, виборену, в крові і викохану. І якщо це вдасться, тільки тоді вони зможуть відчувати цю власність по відношенню до неї і відповідним чином ставитися. Тому що, на жаль, от ознакою, однією з ознак, на мою думку, клінічної смерті УРСР, про яку я говорив, була формула українця, як я її називаю. Не платити податків і отримувати від держави все. Уже можливостей так жити не буде. Насправді класні метафори і про біологічну смерть УРСР, і про крижину, яка кудись дрейфує. Питання про свідомих грибців на цій крижині. Да? Питання про інтелектуалів, про інтелектуальні кола. Наскільки ти вважаєш взагалі інтелектуальні кола в Україні залучені в державотворення? Як вони були залучені там до цього, бо в тебе точно там великий досвід роботи на державотворення і на урядування? І що має змінитись от зараз там за результатами війни? Чи можливо нічого не має змінитись? От де інтелектуальні кола в процесі розбудови держави і створення нових сенсів після того, як УРСР нарешті помер? На мою думку, тут є дві взаємопов'язані проблеми. Ну, прямо відповідаючи на питання, на мою думку, сьогодні інтелектуальні кола абсолютно недостатньо залучені політикумом, якщо вони взагалі залучені. І як би це дивно не звучало, але в ті часи, коли я, скажімо, починав свою кар'єру в державному управлінні, і там перший досвід був керівної роботи, це були залучені принаймні професіонали і люди, які мають глибокі знання в різних предметних сферах. Ну, я можу назвати імена, наприклад, Елла Лібанова,
з нею радилися, коли формували державну політику, що стосується соціальної сфери, демографії і всіх пов'язаних з цим питань. Наприклад, Анатолій Гальчинський, можна погоджуватись чи не погоджуватися з його економічними там воззріннями, але він був залучений. Володимир Горбулін, ну і інші. Це досить великий список, і на превеликий жаль, це покоління людей, значна частина яких, слава Богу, ще живі і функціональні, і активні, але частина вже яких почала відходити, і я вважаю, що це безповоротні втрати. Наприклад, той же Вадим Авір'янов, професор адміністративного права, якого можна вважати одним з батьків-засновників взагалі перших державних інституцій в Україні початку 90-х років, і це справжній вчений, якість текстів якого в сфері конституційно-адміністративного права, на мою суб'єктивну думку, поки що ніхто з сучасних і нині живих українських адміністративістів не перевершив. Тобто це одна проблема, що політики не запитують. Друга проблема, на мою думку, самі інтелектуали трохи є ізольованими від суспільства, від мейнстрімів в такому, скажімо, ширшому колі. Тобто через, можливо, якраз незатребуваність з боку політиків, інтелектуальна еліта інкапсулюється в своєму пузирі, вариться в ньому, жаліється, щось там пише в шухляду або під сукно і все. Але ж сьогодні є величезні можливості, пов'язані з розвитком інформаційних технологій, соціальних мереж для того, щоб пропагувати це знання і формувати в суспільстві запити, для того, щоб суспільство вимагало у політиків цілком конкретних речей, які повинні втілюватися в різних державних політиках. Десь от так я відчуваю цю ситуацію. Як вам здається, змінилась от суб'єктність України на міжнародній арені за ці останні 3 місяці? І наскільки ми маємо це для себе враховувати в контексті руху до ЄС, в контексті руху до НАТО? Я би тут застеріг від ілюзій. На мою думку, попри ситуативно підвищену увагу до України, я не бачу ознак того, що якимось чином змінилася суб'єктність України на міжнародній арені. Все, що відбувається сьогодні навколо України, більше схоже на те, що з Україною поводяться як з проблемою, яку не можна проігнорувати і потрібно якось вирішувати, аніж як з чимось, що є гостра потреба зберегти, і без чого світова архітектура геополітична не може існувати, на превеликий жаль. І я думаю, що однією лише, тут цілий ряд причин, але однією з причин і тих, на які можна впливати, є в тому числі якість діалогу, який ми ведемо з нашими міжнародними партнерами. Наскільки ми здатні їх слухати і чути, наскільки ми здатні критично сприймати те, що ми чуємо, наскільки ми здатні ясно формулювати свій національний інтерес і наскільки ми озброєні аргументами, не емоційними, а раціональними аргументами, за допомогою яких цей інтерес можна відстоювати і потрібно відстоювати на міжнародній арені. Наскільки ми готові щось світу пропонувати, а не лише вимагати. Наскільки взагалі ми професійно готові вести діалог. Я не хотів би жодним чином підважити цінність і
важливість зусиль, титанічних зусиль української дипломатії сьогодні. Але я думаю, я скажу м'яко, я думаю, що є значний простір для посилення суто внутрішнього, інституційного і професійного, аби ми виглядали на міжнародній арені більш переконливо. Тобто міжнародна робота – це дуже копітка, як правило, не публічна робота. Це гра, побудована на раціональних аргументах і вмінні вести переговори за допомогою цих аргументів. Це не лише публічні виступи в парламентах або на фестивалях. Це важлива теж частина, і безумовно, ця робота дозволяє привернути увагу до України, можливо, іноді різкіше окреслити проблеми і, можливо, навіть натиснути на болючі мозолі. Це те, чого дипломатія не передбачає, але це жодним чином не може замінити копіткої дипломатичної роботи. Ну і я говорив раніше, що є ознаки того, що ми стали зрілішими як політична нація, але, мабуть, не настільки ще, щоб зрозуміти, що світ не є україноцентричним, як нам іноді може здатися, це точно. І процеси в світі не є лінійними. Вони складніші, вони більш комплексні. І я не переконаний, що ми здатні зрозуміти, усвідомити і просто прийняти те, що більшість геополітичних гравців керуються в своїх діях не цінностями, а інтересами. І нам потрібно навчитися так. Тому я думаю, що над суб'єктністю міжнародною ще працювати і працювати. Давай я провокативно ще поглиблю це питання. Якщо ми для них проблема, може нам не потрібна ніяка там євроінтеграція? Я так розумію, що ти ж якраз був в Оксфорді, коли відбувався Брексит. Та, ну десь там, от, принаймні в той момент. Чомусь англічани вирішили попрощатись з Євросоюзом. Може там... Для чого нам взагалі це? Я думаю, що у відповіді на ці питання не можна виходити з того, що світ чорно-білий. І я думаю, що відповіді однозначної на це питання немає. Стосовно Брекзиту, дякую, що нагадав про Оксфорд. Я там був білою вороною, тому що на фоні істерії ліберальної частини британського суспільства все пропало, що тепер робить, економіка рухне, ми всі помремо, коли Британія вийде з Європейського Союзу. А особливо це було загострено в Оксфорді, який є традиційно лейбористським містом, тобто там незмінно протягом багатьох політичних сезонів лейбористи при владі у місті. Я був білою вороною в дискусіях, які ми вели під час навчання, і я говорив, що обґрунтовував, чому є багато переваг і нових можливостей, які відкриються перед Британією після того, як вона вийде з Європейського Союзу, і, власне, всі ті аргументи, які я тоді використовував лише як теоретичні, сьогодні ми можемо бачити їх реалізацію на практиці, як Британія шукає активно нові альянси, як вона самостверджується не лише в Європі, а й в ширшому контексті, і в Тихоокеанському регіоні, і в інших регіонах, наскільки вона намагається конкурувати в цьому плані, десь конкурувати, а десь співпрацювати з Сполученими Штатами. Ну, тобто, у Британії після виходу з Європейського Союзу, хоча, звичайно ж, воно мало і цілу низку негативних впливів, і економічних, і політичних, зокрема, стосовно Північної Ірландії, як мінімум, я думаю, з якою ще аукнеться питання кордону між Північною Ірландією і Ірландською Республікою, тим не менше, вочевидь, ну, для політичного керівництва Британії на той момент переваги переважили над недоліками.
Мене ще більше дивувало і, як сказати, веселило те, наскільки українці переймалися виходом Британії з Європейського Союзу, тому що це точно і очевидно, і явно було в інтересах України. З усіх точок зору, і знову ж таки, сьогодні ми активно користуємося бенефіц від Брекзиту, тому що будь Британія в складі Європейського Союзу досі, звичайно, ми би не отримали нічого з того, з тієї підтримки, яку ми сьогодні отримуємо від Сполученого Королівства. Тому, повертаючись до твого питання, я не уникаю його, та, щоб ти не подумав. Я думаю, що якби ідея, запропонована Борисом Джонсоном стосовно нового альянсу, в який уже могли би війти Британія, Польща, Україна, країни Балтії, можливо, в майбутньому Туреччина, що є, я вважаю, геніальною конструкцією, не слід це розглядати як альтернативу нашому членству в Європейському Союзі. Принаймні на даному етапі, коли йдеться не тільки, вірніше, коли не йдеться не лише не про членство України в Європейському Союзі, а лише йдеться тільки про можливість отримання статусу кандидата, і то не факт, що ми його дуже швидко отримаємо, я думаю, точно не варто це розглядати як альтернативу. Я вважаю, що нам безумовно вигідно сьогодні вести переговори і в одному форматі, і в іншому форматі. Крім того, слава Богу, наша Конституція зацементувала європейську і євроатлантичну інтеграцію як нашу стратегічну ціль. От і не треба це чіпати, треба виконувати приписи Конституції планомірно, спокійно і розмірено, використовуючи, знову ж таки, цей процес, я наголошую, процес, бо ми не знаємо, який буде результат, для максимального отримання вигоди для України, виходячи з її національних інтересів сьогодні і в перспективі. Моя особиста думка, що членство в НАТО набагато важливіше для нас, ніж членство в Європейському Союзі. І на мою думку, не знаю, мене дуже турбує те, що відбувається з цього приводу, насамперед в українському політикумі, не те, що відбувається в НАТО. І у мене є внутрішнє відчуття, що двері НАТО набагато ширше відкриті для нас, ніж ми самі тут всередині намагаємося сьогодні собі намалювати. І поки що більш дієвих інструментів міжнародної безпеки і захисту, ніж НАТО, я не бачу. І навряд чи вони в осяжній перспективі з'являться. І я не вірю ні в які міжнародні гарантії безпеки. Ну, якщо це не прописані на папері, підписані главами держав і ратифіковані відповідними парламентами, юридичні зобов'язання конкретних держав постачати нам конкретні види озброєння в конкретні строки, в конкретних випадках. Ну, як мінімум. Хоча не тільки це. Тому я вважаю, що, звичайно ж, Україна повинна форсувати всі питання, які пов'язані з її прагненням стати членом НАТО, насамперед і поперед навіть питання можливого майбутнього членства в Європейському Союзі. На жаль, світова кон'юнктура складається таким чином, що навряд чи Європейський Союз в середньої, особливо довгостроковій перспективі, буде настільки потужним гравцем, як Сполучені Штати, як Китай, як альянси, які сьогодні будують Сполучені Штати разом з своїми партнерами з Британської співдружності в Тихоокеанському регіоні. Я вважаю, що Україні треба дивитися ширше. Наприклад, чому ми не приділяємо достатньої уваги роботі з Індонезією?
По-перше, це четверта за населенням держава в світі. Це величезна держава і величезний гравець. По-друге, у нас набагато більше з Індонезією спільного, ніж нам може здатися. Зокрема, історична доля дуже схожа. Наприклад, Індонезія, тільки вона у Індонезії ще складніша. Ми тільки з Російською імперією боремося, там з Австро-Угорською і Османською якось простіше в нас було. А Індонезії довелося вже от у 20 столітті боротися одночасно з двома імперіями, з Британською і з Нідерландами, бо вона була колонією то одних, то інших. Плюс претензії Китаю, плюс претензії Малайзії. І Індонезія переживала дуже багато схожого з тим, що переживає Україна. У неї були свої ДНР і ЛНР, у них взагалі не було мови. Тобто тією мовою, яка сьогодні є основною мовою спілкування в Індонезії, на її 17 тисяч островах для 150 мільйонів населення, є мова, якою ще 70-80 років тому говорило не більше 5% населення. А мов, на яких говорили, були десятки. Ну і так далі. Тобто, я думаю, що, власне, пошук от спільного і якогось підґрунтя і за допомогою, в тому числі, культурної дипломатії, створення нових майданчиків для діалогів з новими партнерами, оце те, на що потрібно звертати увагу. Це лише один приклад. Я до того, що не треба зациклюватись на чомусь одному. Не треба. Ми воюємо не за європейську інтеграцію, я в цьому переконаний. Ми воюємо за власну національну ідентичність, за власну свободу і за право самовизначення. А куди нам інтегруватися? Це буде залежати від політичної кон'юнктури. Ми не знаємо, де і в яких альянсах Україна буде через 100 або 200 років. До речі, про ще одну цікаву історію з Індонезією. В нас ще спільні проблеми з корупцією. От є такий достатньо відомий кейс Стенфордський про KPK, антикорупційну агенцію Індонезії. Там цей кейс професор Фукуяма викладає там і в Стенфорді, і у Львові в рамках Leadership Academy for Development. Тому що там теж, значить, всі не було стейкхолдерів, які б захищали цю антикорупційну агенцію. Да, а всі намагались цю агенцію вбити, і тільки відкриті протести громадянського суспільства. От, якось цю всю історію врятували. Про корупцію, про нашу улюблену тему. Що відбувається з корупцією зараз? Що, з твоєї точки зору, буде після війни? Я вважаю, що Україна зробила достатній поступ в... Як сказати акуратно? Я не можу сказати, що вона зробила поступ в подоланні корупції. Ні. Але вона зробила величезний поступ, який не можна недооцінювати в створенні інституційних передумов для подолання корупції. І не дарма Путін згадує в своїх виступах нашу дорогу антикорупційну інфраструктуру, яку в нас називають в Transparency International, тобто НАЗК, НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і Вищий антикорупційний суд. Я думаю, що це якраз є високою оцінкою того, що ми йдемо і рухаємося у вірному напрямку. Проблема у нас, я думаю, в суспільстві. Ми можемо скільки завгодно звинувачувати в корупції продажних політиків, олігархів, які паразитують на державі, чиновників, які заробляють на державних замовленнях там чи продажі індульгенції. Але якщо ми подивимося на динаміку того, яким чином змінюється протягом останніх років показник того, що наскільки ми покладаємо відповідальність за корупцію самі на себе. От я. Наскільки я відповідальний за корупцію? Так от у нас динаміка тут дуже тривожна.
І якщо я боюся зараз помилитися в цифрах, якщо ну, приблизно 5-7 років тому у нас 24% людей покладали відповідальність за корупцію в країні на себе, коханого, то зараз, якщо я не помиляюсь, 8. І за оці 5-7 років от воно падало, і я не знаю, як воно далі буде рухатися цей показник. Мене це дуже тривожить, тому що я переконаний, що у нас, слава Богу, у нас по-іншому змінюється показник толерування корупції. У нас все менше людей толерує корупцію. Але якщо розглядати його сукупно з попереднім, то тут виникає теж дуже багато запитань. Тобто ми можемо засуджувати корупцію на відстані, але ми можемо не гребувати тим, щоб на побутовому рівні, наприклад, якісь питання вирішувати за допомогою корупційних інструментів. І ми чудово з тобою знаємо, що дуже багато цього повсюдно ця дрібна корупція поширена. І я переконаний, що вона не є менш небезпечною, ніж політична корупція або велика корупція. Я переконаний, що вона є більш небезпечною, тому що корупція пронизує життя людини від пологового будинку і до цвинтаря. І на кожному етапі цього шляху є корупція, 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 корупція. Тому я вважаю, що ми зробили великий поступ от в цьому, але я переконаний, що ми абсолютно недостатньо працюємо на рівні, якщо так можна сказати, grassroots corruption або побутової корупції. Тобто корупції в громадах, корупції в голові людей і так далі. Яким чином це можна робити? Це питання правової культури. Тобто ми раніше говорили про відчуженість, історично зумовлену відчуженість українців від держави. Така сама є відчуженість українців від права. Ми не звикли користуватися правовими інструментами. Є дуже багато досліджень на цю тему, я зараз не буду слухачів перевантажувати цифрами. Про ООН робить дослідження щодворічне, зокрема, стосовно того, як українці користуються юридичними інструментами захисту своїх прав. Інші є дослідження там стосовно того, які у українців є політичні потреби і в який спосіб вони їх вирішують. Тобто кому цікаво, може подивитися, але я думаю, що ключ до подолання побутової корупції якраз лежить в площині подолання цього відчуження від права. Як би це банально не звучало, це правова освіта і стимулювання людей користуватися правовими інструментами для вирішення своїх щоденних питань. До цього, до заохочення цього є маса суто економічних аргументів. Тобто набагато дешевше для окремої громади і для держави в цілому інвестувати в правову, в громадянську правову освіту, аніж інвестувати в соціальні програми, які покликані уже відповідати на результати невирішених і задавнених правових проблем. Ну, тобто, умовно, правова проблема в житті людини може виникнути на будь-якому етапі. Умовно, людина втратила роботу незаконно, було порушено її права, вона втратила дохід. Відповідно, їй нема чим платити за житло, вона в стресі, погіршилось здоров'я, грошей нема, ліків нема. Ну, і вона потрапляє в так званий цикл занепаду. І, відповідно, потім вся громада, всі платники податків повинні фінансувати в різних точках. Тут її соціальна допомога, тут її медицина, тут її захист від безробіття і так далі. І це набагато дорожче, аніж допомогти людині не потрапити в цей цикл занепаду, вирішивши вчасно і якісно якусь правову проблему, яка виникла. Це тема окремої розмови, тому я тут зупинюся. Підсумовуючи, моя думка така стосовно корупції. Дуже добре, що ми є там, де ми є. Електронне декларування, НАЗК, блок кримінальної юстиції, пов'язаний з антикорупцією. Супер.
Друге, ми недостатньо приділяємо уваги запобіганню корупції на побутовому рівні. І третє, інвестиції в правопросвітництво. І крім цього, до речі, ще продовження децентралізації в частині правосуддя, я би теж це назвав одним з інструментів впливу, в тому числі на проблему корупції. Що я маю на увазі? У нас відбулася децентралізація державного управління. І це вважається однією з найуспішніших реформ. Більше того, це реформа, яка має найбільший рівень довіри населення. Якщо я не помиляюся, десь пару років чи рік тому було 43%. Це велике. Тобто на рівні загальної недовіри до держави, до реформи, до всього, що з цим пов'язано, я вважаю, що це достатньо високий рівень. Але у нас, я би сказав, децентралізація кульгає на одну ногу. Тобто, якщо подивитися на децентралізацію з точки зору справедливості, то у нас відбулася децентралізація дистрибутивної справедливості. Тобто, справедливості, яка полягає в тому, щоб справедливо розподілити набутки і тягарі між членами або суспільства в цілому, або окремої громади, ну, політичної спільноти, скажімо так. А от що стосується корективної справедливості, ну, тобто справедливості, яка безпосередньо у нас асоціюється з системою правосуддя, тобто справедливості, яка забезпечує, що кожному належить те, що має належати по праву йому чи їй, і у разі нанесення одним членом суспільства завдання шкоди іншому, ця шкода буде в адекватний спосіб відшкодовано. То тут ніякої децентралізації не відбулося. І цей факт, він підтримує оте відчуження українців від права. Тому що вони не можуть, мають дуже обмежені можливості практикувати право в своєму повсякденному житті. А це те, про що говорив, писав, вірніше, ще Арістотель. Він говорив, що однією з ознакою взагалі громадянства є здатність і володіння навичками до практикування правосуддя в повсякденному житті, крім всього іншого. Тобто він розглядав справедливість як скіл, як навичку, і наводив приклади, що це може дуже по-різному проявлятися, від участі в суді присяжних до якогось там арбітражу на дрібному рівні, на рівні там сільської громади, і дуже багато чого іншого. Здатності укладати життєздатні договори між собою, членів громади і так далі. От я вважаю, що тут є простір для розвитку. Тобто це не є виключно заради подолання корупції. Як я сказав, ну, корупція – це лише одна з точок дотику і тих зон, на які може вплинути дана реформа. Але загалом я переконаний, я дуже вірю в децентралізацію як таку. Я вважаю, що майбутнє наше – це невеличка за обсягом держава, не за територію, маю на увазі, а за обсягом державного механізму і за обсягом влади держави. І дуже широкі владні повноваження громад. І от в цьому сенсі я вважаю, і до речі, у нас… Ми що, не помічаємо, що у нас всі зусилля по реалізації судової реформи або реформи правосуддя от в такому класичному розумінні, вони достатньо безплідні. І це ж не проблема наявності, вірніше, це не лише проблема наявності якихось там злих людей або зловредних, які намагаються не дати ці реформи реалізуватися, є для цього об'єктивні причини. Відповідно, один зі способів вийти з цього тупика з реформою правосуддя є децентралізація. Тобто там інструментів так само маса, починаючи від створення інституту мирових судів і мирових суддів в сенсі комунальних судів або муніципальних судів, коли відправлення правосуддя наближається до громади, коли є набагато більше можливостей для участі членів громади на місці до розв'язання якихось спорів. Це теж тема окремої розмови і
насправді настільки складна тема, що вона потребує багаторічної, мабуть, дискусії спеціалістів про те, яку модель вибрати для України. Але це питання, як мінімум, треба ставити вже. Я б тут хотіла як відрефлексувати як людина, яка в НАЗК відповідає власне за формування нульової толерантності до корупції, і це от прям моя профільна тема. Я тут з вами дуже погоджуюся, що побутова корупція, ну м'яко кажучи, недооцінює дуже часто її вплив, тому що я, окрім того, що сукупність корупційних транзакцій вона разом складає дуже великі цифри, насправді, і ми переходимо в якийсь момент на десятки мільйонів доларів, коли ми сукупно говоримо про якісь 200-300 гривень, але все разом. І більше того, ця толерантність на якомусь рівні початковому, вона ж, ну, як у нас влада, вона не відірвана від суспільства, насправді. Тобто люди у владу приходять вже з розумінням, що це є нормальним, це є хорошим. Єдине, мені здається, важливий момент з побутовою корупцією, знаєте, тут ще вступає історія про поведінкову економіку, про те, що людина завжди схильна до спрощення і до пошуку якогось найбільш швидкого, найбільш раціонального шляху. Якщо держава не створює ці шляхи, ну, тобто, то людина йде і часто оптимізує. І тут можна довго говорити про ціннісну історію, що цю людину треба там, вона має мати як правильні цінності, та де це є неприйнятним, але в якійсь мірі простіше створювати інструменти, які просто, ну, немає потреби в цих корупційних шляхах. В цьому плані в проєкті «Антикурс стратегія» була хороша історія про створення легальних альтернатив. Ну, тобто, я погоджуюся повністю з підвищенням рівня культури правової, я погоджуюся там з просвітництвом, але оцей нюанс, що давайте просто приклад СНАПів, приклад у таких ось таких простих речей, ну, типу, ну, не треба йти людині і, знаєте, давати $100 за закордонний паспорт, якщо вона може прийти і за 70 там доларів або 50 купити його, ну, отримати його в сервісному центрі готово. Ну, типу, ми знімаємо це питання. І ми, наприклад, фокусуємося на школах, університетах, тому що там ці практики, вони найкраще закріплюються у молодої людини, і вона вже отримує, знаєте, цю навичку використовувати корупцію в житті. Якщо дивитися на останнє соцопитування, то якраз медицина і освіта – це традиційно ці сфери, де найбільше відчувається вплив корупції. І насправді ми розуміємо, що як інституції, ну, вони не надто дійсно трансформувалися за останні роки. Тобто воно почалася якась змістовна трансформація, але з точки зору прозорості, ну, є куди рости, скажімо так. Абсолютно. Я тоді, питання, мені здається, воно якби частково пов'язане із цією розмовою і далі. Що ми як суспільство не зробили та, щоб мали зробити, щоб запобігти цій агресії, яка сьогодні відбувається повномасштабній? Які уроки ми маємо сьогодні винести з цієї війни? Очевидно, що вона ще триває, будуть наступні, але що ми вже зараз можемо сказати, що ніколи знову? Ну, Вікторія, я думаю, що, по-перше, робота над помилками – це надзвичайно важлива річ, надзвичайно важливий ресурс, і про неї треба не забути. Але, на мою думку, зарано говорити про роботу над помилками, все-таки, мабуть, більше підходящим часом для цього буде час після нашої перемоги, але тут от дуже важливо це зробити тоді і не забути про це, і не дозволити лицарю, який переміг дракона, стати новим драконом. От я думаю, що місце для роботи над помилками десь там. Я спробую відповісти на ваше питання трошки з іншого кута зору, можливо. І цей кут зору дозволить частково відповісти. Я би в такому позитивному і спрямованому в майбутнє плані, тобто які зміни, які вже відбуваються, нам варто зберегти і розвивати далі. А воно частково пов'язано, власне, із тим, що не було зроблено. Отже, я думаю, що найперше, що нам потрібно робити і змінювати, це дати можливість розвиватися армії і власному виробництву високотехнологічної зброї.
І, власне, це те, над чим можна було би попрацювати краще в минулі роки. Як ми вже говорили, треба продовжити децентралізацію, не зупинятися, і якби громади мали більше ресурсів і більше повноважень сьогодні, можливо, вони вже могли би краще реагувати в режимі реального часу на ті виклики, які пов'язані з війною. На жаль, від багатьох голів громад, з якими я маю можливість спілкуватися, я чую, що попри успіхи децентралізації, попри те, що дійсно і ресурсна база, і повноваження, і відповідальність їхні збільшилися, все ж вони багато в чому почувають себе зв'язаними по руках і ногах, і багато чого сьогодні не можуть зробити в тій рамці законодавчій і бюджетній, яка є. Тобто це, власне, те, де можна було вже щось зробити, далі просунутися, і треба рухатися обов'язково далі. Я переконаний, що далі треба розвивати цифрову державу, яка стала багато в чому спасінням. Якби хтось не іронізував стосовно держави смартфонів, в тому числі я мушу це визнати, я був скептиком і не був переконаний, що це питання номер один, принаймні 5 років тому, я мушу визнати, що я помилявся, і дійсно цифровізація, зокрема, дуже багатьох публічних послуг, адміністративних послуг, вона просто нас рятує сьогодні в час війни. Нам потрібно, хочеться сказати, продовжувати, але, мабуть, більш вірним буде сказати розпочати процес деколонізації. Тому що от це усвідомлення відмінності нас від росіян, усвідомлення цінності нашої національної ідентичності, усвідомлення цінності держави приходить тільки зараз. І, власне, саме питання, якщо питання декомунізації в якомусь усіченому вигляді у нас піднімалося і реалізувалося, усіченому, я маю на увазі тому, що воно стосувалося більшою мірою атрибутів і культурної сфери, аніж, наприклад, економіки. І в цьому сенсі, пам'ятаєте, Путін в своєму виступі, якщо я не помиляюсь, 22 лютого, обіцяв, що він покаже українцям, що таке справжня декомунізація. Я так розумію, що він мав на увазі, що він зруйнує всю інфраструктуру, яка була побудована в радянський час, чим, власне, і займається ось уже 3 місяці. І, звичайно, це прикро, погано, і ми маємо величезні втрати. Але немає такого недоліка і немає такої негативної ситуації, в якій не можна було би знайти нові можливості і позитив. Якщо ми не спромоглися декомунізувати економіку і соціальну інфраструктуру протягом 30 років, на жаль, то сьогодні нам доведеться подякувати Путіну, що він позбавляє нас її, тому що структурних реформ в економіці не відбулося, ніяких реформ, наприклад, в житлово-комунальній сфері не відбулося. І це питання, власне, декомунізація економіки, інфраструктури цивільної, вона може бути ключем і до деолігархізації. І все це пов'язано із децентралізацією, про яку ви говорили. Що я маю на увазі? Ну, тобто, якщо зруйновані електромережі або потужності генерування електроенергії, якщо у нас нафтове ембарго, якого ми вимагаємо, воно не може вдарити і по нас. І тому ми маємо розуміти, що паливна криза, вона буде тільки загострюватися, і вона пов'язана не лише з руйнуванням там Кременчуцького нафтопереробного заводу чи ускладненою логістикою для імпорту нафтопродуктів з Європи. Треба розуміти, що якщо ми хочемо нафтового ембарго, то, значить, ці проблеми будуть поглиблюватися.
Відповідно, до чого нас це буде стимулювати? Це буде стимулювати громади, які, як ми пам'ятаємо, яким делегована вже значна частина ресурсів і повноважень, на місці вирішувати питання. Я зараз фантазую, починаючи від організації виробництва біоетанолу для потреб громади, закінчуючи переглядом абсолютним кількості комунальних підприємств, які сьогодні утримуються за рахунок місцевого бюджету, а можливо вони і не потрібні, і їх треба було давно вже позбутися, але їх досі не позбутися. Це і питання, як я вже сказав, альтернативних джерел палива, те саме стосується генерації електроенергії. Ну, тобто, якщо зруйновані мережі і потужності, важко купити електроенергію у олігарха, може це не так і погано, значить це знову ж таки буде стимулювати домогосподарства до генерації електроенергії власними силами для власних потреб. Але тут є і роль для держави, тобто держава повинна створити умови для цього, і сьогодні ці умови недостатні. Це те, що стосується декомунізації економіки. А те, що стосується деколонізації, це не лише питання пам'ятників Пушкіну. Хоча, звичайно ж, кожен збережений пам'ятник Пушкіну – це змарнована можливість для повернення знебуття і віддання належної шани багатьом нашим власним героям, корифеям і тих, які зробили внесок формування нашої ідентичності як нації. Це і питання подолання внутрішніх комплексів, наприклад, комплексу меншовартості, яким ми всі вражені, і багато поколінь, навіть нові покоління, навіть ті покоління, які вже народилися в незалежній Україні, вони теж ним вражені, а політична наука і політична філософія давно вже з'ясували, що формування комплексу меншовартості – це є один з ключових інструментів і наріжних каменів колонізаційної політики. Тобто це не випадковість, це не вина українців, що вони себе сьогодні так почувають. Це абсолютно цілеспрямована політика на те, щоб колонізована нація відчувала себе ущербною, якоюсь не такою, нижчої якості і так далі, і так далі. Нам треба позбуватися таких комплексів, нам треба позбуватися комплексу молодшого брата і багато всього іншого. Тобто деколонізація має війти в політичний порядок денний. Це слово у нас не звучало, і сьогодні воно лише з'являється. А насправді тут величезне поле в сфері освіти, в сфері культури насамперед, але так само це і стосується структури економіки, тому що вся вона була побудована на обслуговування інтересів імперії, на обслуговування інтересів Радянського Союзу. І всі ті економічні в лапках успіхи і весь той ріст ВВП протягом наших 30 років, він же формувався в основному за рахунок от тої структури економіки, яка була побудована як частина імперії. Так давайте декомунізуємо, подякуємо Путіну і завершимо декомунізацію своєї економіки, а також розпочнемо і завершимо деколонізацію. І ми сьогодні маємо чітко для себе усвідомити, що нашим національним, що, по-перше, Росія є ворогом, по-друге, що Росія, яка є ворогом, це не Путін, не Патрушев, ні Шойгу, ні Бортніков, ні Нарішкін, і вони теж, але не тільки і не стільки вони. На превеликий жаль, це кожен росіянин, без винятку. І хороших росіян, на превеликий жаль, мабуть, немає. І те, що сьогодні ті ж наші західні партнери іноді намагаються поставити на шальки терезів українські проблеми і російські, і намагатися жаліти так званих хороших росіян, допомагати їм будувати демократію російську в екзилі,
Все це ні про що, і все це дуже несправедливо. Тобто все це буде тільки поглиблювати ту історичну несправедливість, яка вчинялася Росією проти українського, Росією і росіянами проти українського народу протягом століть, особливо в 19-му і 20-му столітті. Відповідно, не може бути ніякого примирення, не може бути навіть ніякого діалогу, допоки не буде усвідомленого визнання вини за попередні злочини проти українського народу і за триваючі злочини проти українського народу. Не буде щирого покаяння, не буде спокути, не буде репарацій. І тільки після того можна повертатися до питання, яким чином відбудовувати добросусідські відносини. А до того часу, я вважаю, що нам не треба боятися, а навпаки, ми зобов'язані сформулювати як національний інтерес і як зовнішньополітичну ціль України знищення Російської Федерації як держави в тій формі, в якій вона існує сьогодні. Я в цю ж тему питання. В тебе була чудова колонка на «Дзеркалі тижня» про відбудову. Всім дуже раджу її прочитати. Мене все ж таки дуже цікавить відбудова державного управління, відбудова держслужби. Як нам відбудовувати державну службу? Як повертати туди інтелектуалів? Як залучати туди дорослих менеджерів? От ти бачив би якісь там кроки 1, 2, 3, 4, 5 в якості порад по відновленню? Ти знаєш, Олександре, я змушений визнати, що більшість тих ідей і концептів, які, як я вже сьогодні говорив, ми намагалися адвокатувати, захищати і просувати там 15 чи 10 років тому, боюсь, що вони вже сьогодні трошки не відповідають вимогам часу і обставинам, які є в Україні. Я не переконаний, що зможу сформулювати прямо послідовності конкретних кроків вже зараз, але можу поділитися концептуальними міркуваннями, як воно могло би бути і було би доцільно. Я думаю, що навряд чи нам варто намагатися будувати класичну кар'єрну державну службу, як ми це намагалися робити там в 93-му році, або як ми це намагалися модернізувати і змінити в 2011 році. Я думаю, що державна служба нової України має бути дуже компактна, дуже маленька, і вона має бути зосереджена на центральному рівні. Тобто, з моєї точки зору, державну службу захищено, професійно, захищено, я маю на увазі, від політичного впливу, професійно і дуже високооплачувано, треба формувати, ну, от як центр змін, як двигун, який буде все рухати. І це, звичайно ж, неможливо зробити без суспільно-політичного консенсусу, тому що політики традиційно завжди не будуть хотіти мати такої державної служби, тому що вони будуть хотіти мати виконавців, от, безпосередніх виконавців своєї волі. І вони будуть вважати, будь-які політики, а українські політики особливо, що вони не потребують професійної поради державної службовця, вони потребують лише от виконання, якісного виконання того, що в їхню політичну голову приходить з різних джерел і там, значить, формулюється як державна політика. Тобто я би максимально, якщо це можна так сказати, приватизував надання адміністративних послуг. Тобто я думаю, що ми вже до цього готові. Той же досвід ЦНАПів, той же досвід децентралізації реєстраційних функцій, наприклад, передання їх там на рівень місцевого самоврядування. Я думаю, що саме цим шляхом треба йти далі.
і просто поступово зменшувати цілі блоки тих державних функцій, які традиційно от виконувалися державними службовцями. Натомість зосередитися от на такому, тобто, по суті, от в моїй якби голові, як має виглядати ця модель. Ну, крім всього іншого, це не можна розглядати у відриві від моделі державного устрою. Абсолютно, це безперспективно. На моє переконання, нам треба завершити і поставити крапку в невдалому надзвичайному експерименті, який триває 30 років і який називається поперемінно то президентсько-парламентська республіка, то парламентсько-президентська республіка, і не дай Боже не допустити президентської республіки. Тому що все це призвело до формування дуже хибної, дуже шкідливої, контрпродуктивної політичної традиції, яку я назвав би «переможець отримує все». Переможець отримує все, це значить, що все зачищається, в тому числі державна служба. І щоразу, коли у нас приходить новий президент, як правило, у нас все починається нібито з чистого листа. Ніби нічого до цього і нікого до цього не було. От ця якби гра з нульовою сумою, вона є дуже небезпечною, її треба припиняти. Крім того, ще одним аргументом проти президентської республіки, це не мій аргумент, це класичний аргумент того ж Ліпхарта і інших представників політичної науки світової, про конфлікт легітимності. І ми його спостерігаємо регулярно. Ну, тобто у нас і парламент, і президент, вони мають одне джерело влади – прямі вибори. Тобто їхній мандат має однакову вагу. Відповідно, відбувається постійний конфлікт. Ми пам'ятаємо політичні кризи, мало кому з президентів їх вдавалося уникати. Ми пам'ятаємо політичні кризи з парламентом у Кучми. Ми пам'ятаємо політичні кризи у Ющенка з оголошенням дострокових виборів, з відмовою парламента виконувати указ президента, з судами і так далі. І країну від цього постійно лихоманить. Крім того, це призводить до тяжіння кожного нового президента, незалежно від того, він функціонує в так званій президентсько-парламентській чи парламентсько-президентській республіці, до концентрації максимуму повноважень у себе, до безпосереднього впливу на парламент, до безпосереднього впливу на Конституційний суд, на судову систему загалом, на систему прокуратури, ну просто на все. Це було в різних проявах. Від незаконної зміни Конституції Януковичем, наслідки якої ми дуже добре пам'ятаємо і розплачуємося за них по сьогоднішній день, до сьогоднішньої ситуації, коли всі рішення приймаються на Банковій. Незалежно від того, насправді, хто там. Коли кандидатів на посади прем'єра і міністра співбесіди з ними проводить, по суті, президент, а не парламент. Коли прем'єр не може нічого самостійно пропонувати. Коли парламент так само є керованим в різні способи, теж, на жаль, традиційні для України, погрози підкупу. Все це ми бачимо. Але з того часу, як от Джеймс Медісон про це висловився, один з батьків-засновників Сполучених Штатів і четвертий президент, він говорив, я, звичайно, не зможу точно процитувати, але перекажу зміст. Він говорив про те, що накопичення всіх повноважень законодавчої, виконавчої, судової влади в одних і тих самих руках не має значення, чи це влада одноособова, чи колегіальна, отримана, чи самопризначена, чи обрана, справедливо може визначатися як тиранія. Тобто все це призводить до тиранії. І тут ми стоїмо перед небезпекою, насправді, знову.
Тому що після перемоги може скластися така ситуація, яка дозволить узурпувати владу остаточно і перетворити Україну на Білорусь або на Росію. Тоді заради чого це все? І ми вже сьогодні маємо, як цьому запобігти. Відповідно, повертаючись до питання про державну службу, його не можна вирішувати у відриві від питання державного устрою. І, на мою думку, нічого іншого для України як парламентська республіка не є придатним і доцільним. По-перше, одна з наших проблем, про яку не говорить тільки лінивий, це нерозвинутість політичних партій як інститут. Тобто у нас більшість політичних партій, які існують, вони нікого не представляють. Ну, крім хіба що тих, хто їх фінансує безпосередньо. Я маю на увазі, що ці партії не представляють ні суспільних груп, чи якихось страт. І відповідно не можна сформулювати ніяку їхню ідеологію або політичну програму. Тобто вони всі розмиті, вони всі за все хороше проти всього поганого. Тобто, по суті, вони всі популістські. А президентська республіка, вона знову ж таки, за свідченнями теоретиків політичної науки, вона стримує розвиток політичних партій і не дозволяє. Тобто це ще одна причина, чому нам не підходить президентська республіка і нам треба рухатися в бік парламентської республіки. Так от, коли ми говоримо вже на такому рівні, відповідно має бути суспільно-політичний консенсус про таку державну службу. І тут я би звернув, можливо, увагу навіть на досвід Японії, до якого ми рідко звертаємося, бо він надто нібито специфічний. Але от японська державна служба, вона якраз відповідає тому уявленню, що вона потужна, професійна і дуже впливова. Саме державна служба там є, мабуть, гравцем номер один у формуванні державної політики. І саме вона дозволяє забезпечувати довгострокове стратегічне планування, послідовність, тяглість державній політиці. До речі, в 2014 році тодішній прем'єр спробував провести реформу державної служби, так звану, яка була якраз спрямована на збільшення залежності державної служби від політиків, тобто, по суті, на розмивання державної служби. Але державна служба виявилась настільки сильною, що ця реформа провалилась. Там специфічна модель, там достатньо клієнталістська політична система і дуже специфічні відносини політичних партій з своїми округами. І сильна державна служба, вона якраз урівноважує це. Сильна і незалежна державна служба, вона якраз урівноважує це. Тобто, я до чого підсумовуючи? Я боюсь, що ми не зможемо вирішити окремо проблему державної служби як часткову проблему, без вирішення ширшої проблеми, пов'язаної з моделлю влади. От в моєму баченні, ми вже багато про це говорили там в різних ракурсах, але артикулюючи, максимальна децентралізація. Децентралізація всього, що тільки можна, на рівень територіальних громад. Україна буде сильною, тільки коли вона буде стояти на величезній кількості ніг, кожною з яких є окрема територіальна громада. Якщо це колос, який тримається тільки на така величезна країна, яка тримається або намагається триматися на центральній владі, я думаю, що це не стійко. Це дуже хитко, дуже крихко і дуже вразливо. І ми ж можемо пересвідчуватися, ми ж є свідками наслідків от всього того, що відбувалося в цій сфері в Україні протягом 30 років. Тобто максимальна децентралізація і наділення повноваженнями ресурсами громад. Друге, компактна і сильна держава. Тобто, звичайно ж, ця децентралізація має бути збалансована достатньо сильними можливостями держави,
впливати на те, що їй потрібно впливати. Насамперед встановлювати єдині правила гри і слідкувати за тим, щоб всі їх дотримувалися. І відповідні інститути мають під це бути підлаштовані. І от в такій компактній державі має бути сильний парламент, має бути уряд невеличкий, який підзвітний перед парламентом, і має бути максимально унезалежнена, захищена і високооплачувана престижна державна служба, яка буде мозковим центром всього. Вона має бути такою, щоб такою незамінною для політиків, що кожен наступний уряд і кожен наступний парламент, вони просто зацікавлені в тому, щоб вона була. От вона має бути настільки незалежною, настільки професійною і настільки захищеною. Я розумію, що це достатньо, мабуть, такі абстрактні міркування, але за відчуттями, за інтуїцією своєю, яка ґрунтується на досвіді власному і освіті в тому числі, от вона десь до цього мене веде. Я тоді перейду до такого завершуючого питання, ви на нього вже частково відповіли, але щоб підсумувати, так, в чому унікальність моменту для України, це перша його частина, і друга традиційна, порадьте книжку, яку варто прочитати пересічному українцю і зрозуміти, що відбувається сьогодні. Таке провокативне. В чому унікальність моменту? Та ми ж про це 2 години говорили. Унікальність моменту в тому, що Україна прощається з УРСР. Україна остаточно пориває з імперією і називає речі своїми іменами. Україна чітко окреслює свою національну ідентичність і стверджує її цінність. Україна знайшла точку опори в ці непрості часи і на фоні всіх тих проблем, про які ми говорили, слабкості державних інституцій, недовіри до держави, недовіри один до одного і всього цього, цією точкою опори стала армія. І я думаю, що надзвичайно важливо плекати ретельно і уважно військову еліту. Тобто саме армія, бо у нас сьогодні на передовій воюють найкращі. Найкращі з нас. І гинуть, на жаль, найкращі з нас. Але, на щастя, дуже багато найкращих з нас виживе, і вони мають стати кістяком нової національної еліти, зокрема військової еліти. Звичайно, вона не може замінити ні політичну еліту, ні інтелектуальну еліту. Але на фоні відсутності політичної еліти, на фоні слабкості інтелектуальної еліти, військова еліта нова, вона дійсно може стати точкою опори. Я не дарма говорив на самому початку про моральний камертон. Я говорив, що цим моральним камертоном, на мою думку, є подвиг військових, який сьогодні щоденно звершується. І от з цієї точки зору також ця точка опори важлива. В практичній площині, що можна з цього ще взяти? Я думаю, що треба використати шанс наявності такого війська з такою мотивацією, з такою ціннісною шкалою, з такою національною самоідентифікацією і безстращем, і наявністю бойового досвіду для того, щоб створити нові власні спецслужби національні. Тобто з'являється шанс створити українську Мі-6 або український МОСАД. І що ще важливо, не тільки самі спецслужби, а школу українських спецслужб. Тобто створити, знайти от серед цієї нової військової еліти з кращих тих людей, які зможуть протягом наступних
двох, трьох, чотирьох десятиліть інституціоналізувати школу для формування справжніх українських спецслужб. Це та проблема, яка є ахіллесовою п'ятою України, була всі ці роки і залишається зараз. І вирішити яку ми навіть не мали шансу до цього. От в цьому, я думаю, унікальність моменту. І це момент істини, і це один з ключових факторів стосовно того, наскільки життєздатною буде українська держава в майбутньому. Також, ви запитували про довіру між людьми. Вона, безумовно, змінилася, вона, безумовно, зросла. І ми бачимо дуже багато форм нових, самоорганізації людей. Що дуже важливо, в нас змінилося ставлення до знедолених. Зверніть увагу, раніше, основна маса людей, вона старалася не звертати увагу на знедолених людей, на вразливих людей, на соціально незахищених людей. Простіше жити, коли, в своєму благополучному світі, за межами якого ніяких цих бід не існує. Краще їх не бачити, і, відповідно, мало хто справді задумувався над тим, щоб безпосередньо особисто якимось чином допомогти цим людям. Це змінюється. І війна дуже сильно змінила цю ситуацію, а насправді ж тим, наскільки суспільство ставиться до знедолених, виявляється, насправді рівень того, наскільки цивілізованим є це суспільство. Але наскільки стійкою є ця довіра, і наскільки вона є життєздатною, нам покаже дуже недалеке майбутнє. Майбутнє, коли почне змінюватися політичний ландшафт і формуватися новий політичний ландшафт. І тоді ми побачимо, наскільки ця довіра дозволяє формувати нові союзи, наскільки кожен з нас може відсунути особисті антипатії заради спільної роботи. Ви знаєте, ми всі звикли, і у нас на слуху і на язиці слово «однодумці», команда «однодумців». Дайте мені команду однодумців, і я гори зверну. А насправді, по-іншому, я, відверто кажучи, сам був в тенетах, мабуть, цього стереотипу, але дуже добре пам'ятаю вступну промову директорки Blavatnik School of Government в Оксфорді, яка говорила, що нам, студентам, що головний скіл, якому ви маєте тут навчитися, це знаходити ефективні рішення і приймати ефективні рішення в команді людей, які мають протилежні погляди і часто непримиренно протилежні погляди, і можуть бути один одному глибоко антипатичні. В цьому зв'язку, я думаю, що ця унікальність моменту ще й в тому, наскільки ми зможемо пройти цей іспит і усвідомити, що нам потрібна не команда однодумців, а команда найкращих різнодумців. Наскільки вдасться капіталізувати всю ту довіру, весь той душевний порив і прагнення, в такий практичний інструмент, питання відкрите. І, відповідно, від цього буде залежати, наскільки ми зуміємо скористатися унікальністю цього моменту і зробити квантовий скачок у нашому розвитку. Стосовно книги, я би радив читати всю Ханну Аренд і насамперед її «Витоки тоталітаризму» і «Банальність зла». Дуже практичні роботи і, на диво, актуальні сьогодні, хоча написані були майже півстоліття тому, бо нам ще багато працювати і над викоріненням зла, і над викоріненням тоталітаризму в собі.
Якщо я не помиляюсь, вона ж писала це, ну, стосовно фашизму, да? Тобто стосовно ідеї того, що... Справу Айхмана, по суті, судовий процес банальності зла. І основна, якби, проблема, яку вона розглядає, наскільки відповідальний виконавець в державній машині, який є гвинтиком у великій машині, за ті, значить, звірства і беззаконня, які відбувалися. Стосовно витоків тоталітаризму, там саме український читач може знайти багато того, що, скажімо, швидше за все пропустить повз увагу там європейський чи американський читач. Зокрема, вона там якраз аналізує проблему відчуження від держави і права. От вона там аналізує правові системи континентальних імперій, власне, австрійської, австро-угорської і російської, до складу яких входили українські землі. І от з цієї точки зору це цікаво. Тобто там у неї можна знайти ключ до того, яким чином нас привчити поважати право. Тобто як нам взагалі, як нам іти до інклюзивності формування правового поля і до того, аби люди хотіли і вміли користуватися правом як інструментом. Я просто хотів додати, що тих, хто зовсім не читає і зовсім ліньки, є прекрасний фільм 1961 року, Нюрнберзький процес, про суд над арійськими нацистськими суддями. От, абсолютно, якщо не помиляюсь, Метро Голден Майер, він ще чорно-білий, от, але абсолютно прекрасний. Теж про роль суддів і про роль, наскільки я можу бути морально гвинтиком великої машини, не замислюючись про те, а що ця машина взагалі то робить. Дякуємо тобі дуже-дуже за глибоке, класне, ґрунтовне інтерв'ю. Я просто нагадаю, що це наш проєкт «Ukraine Now. Візія майбутнього». Ми намагаємось в рамках цього проєкту зрозуміти, якою ми хочемо бачити нашу країну в майбутньому після перемоги, яка завдяки нашим героїчним ЗСУ, ми віримо, буде дуже скоро. І що ми для цієї перемоги і для формування цієї візії можемо вже зараз зробити. Дякуємо тобі дуже за час і за те, що був з нами. Дякую за можливість поділитися міркуваннями і за цікаві і складні питання. Дякуємо величезно. Це було глибоко і важливо, бо ви багато сказали речей, які нам не вистачало, щоб їх хтось сказав голос, круто, що ви це зробили. Я зі свого боку всіх запрошую підписуватися на нас, на наш канал, якщо ви це не зробили, і слідкувати за нами в соціальних мережах, чекаючи нових інтерв'ю. Всім па-па!